На дитячому майданчику на гулі Корольової, що в індустріальному районі, посуха. Майже два роки тому поруч пробурили свердловину. До неї по воду увесь цей час ходили мешканці мікрорайону. Набирали її безкоштовно. Зараз з облаштованого крана жодної краплини. Тепер люди купують доочищену воду у кіосках. Що сталося зі свердловиною та чи запрацює вона найближчим часом, з'ясовувала Юлія Крива. Біля свердловини, поряд із дитячим майданчиком, на гулі Корольової порожньо. По воду сюди не приходять майже місяць. Водопостачання припинилося 25 лютого. І поки жодних ремонтних бригад, кажуть люди, не бачили. З цієї скважини пользувався весь мікрорайон. Тут людей стояло десятки, а коли сотні людей. Особливо на хрещення тут очередь колони стояла. Олексій Марковін раніше ходив до свердловини по воду через день. Тепер його родині доводиться її купувати. За місяць порахували на питну воду з родинного бюджету. Витрачають 100 гривень. Сусіди кажуть, бабусі, що добре було, коли колонка працювала. То, щоб все одно воду багато ж покупають. От, смотриш, кіоски приходять, в основному я показую, всі одні і ті ж приходять, це ще плохо, що не працює. Голові індустріальної районної ради Юрію Дєхтярьову, виявляється, відомо про проблему. За останній місяць, каже, багато людей зверталося з проханням поновити роботу свердловини. Районні керманичі поміркували і вирішили не просто полагодити зіпсовані механізми, а ще й модернізувати. Щоправда, зізнаються, грошей на такий ремонт немає і не було ніколи, бо свердловина навіть не на балансі районного виконкому. Утримувати її витратно. Отже, допоки електроенергію, насосну установку забезпечує в найближчий храм. Для ремонтних робіт задіють також небюджетні кошти. Оборудование скважины надо модернизировать с тем, чтобы не каждый год надо было делать там капитальный ремонт. Уже увидели, каким образом произвести эту модернизацию. В общем-то, даже нашли средства, изыскали внутренние резервы, вот, скажем, собственные средства. И с учетом важности этого, социальной значимости этого объекта, этой скважины, мы, я думаю, до конца этого месяца проведем эту модернизацию и опять запустим строй. Свердловина має запрацювати вже найближчим часом, отже у мешканців мікрорайону знову буде можливість набирати чисту питну воду безкоштовно. Юлія Крива, Антон Логош, новини 11 каналу.